Це останній, але пам'ятаєте, я на початку казала, що є лот, від якого я під враженням. Так от, я під враженням від цього лоту, ось він стоїть, ви могли бачити його, коли заходили. Він важкий, але так, ми намагатимемося вам його трохи показати. Отже, це Bluetooth-колонка. Це не просто гільза, це Bluetooth-колонка, я от трошки покажу. Ось тут регулюється, я перепрошую, так. Я швидко покажу. Ось тут регулюється звук, от звідси є звук, от тут написано, як по блютузу знайти. І отут, тут згори є шнурочок, куди можна вставити, щоб зарядити цю блютуз-колонку. Ви уявляєте таку колонку просто? Я раніше, наприклад, я чесно кажу, я раніше таких не бачила, але це надзвичайно унікально. І ще, ми вже вдруге піднімати не будемо, але там є малюнок. Там є, крім планет, там є сама планета Земля. І потім подивитись, давайте не змушувати. Та. О, ми все-таки піднімемо, настільки хочеться, щоб ця колонка знайшла свого власника. Бачите, планета Земля, де лише Україна. Отже, стартова ціна цієї унікальної колонки – 7 тисяч гривень. Є 10 тисяч гривень. Ця колонка правда варта того. Уявляєте, як з неї буде звучати гімн України? Отже, 10 тисяч гривень за Bluetooth-колонку. Bluetooth-колонку. Це сучасні технології. Як підключитися по Bluetooth? Там написано згори, там написано, як ця колонка називається, як Bluetooth-пристрій. Але 7 тисяч гривень стартова ціна, ми маємо вже 10 тисяч гривень. Хто більше? Це складне питання, але я думаю, тут головна характеристика, що звідси точно не звучатиме російська музика. Ця колонка цього не пропустить. 10 тисяч гривень, поки що найвища ставка. Але лот справді унікальний. І ці гроші підуть на евакуаційний бус для парамедикинь. Отже, 10 тисяч гривень. Думайте. 10 тисяч гривень за унікальну колонку, в якої ні в кого більше не буде. Уявляєте, яка це може бути, не знаю, не вечірка, але, можливо, ви друзів запрошуєте додому, і хтось вам каже, а можемо ввімкнути, не знаю, там, стендап, наприклад. І ви наче вмикаєте на ноутбуці, так? І потім кажете, чекайте, я зараз зроблю крутий звук. І приносите колонку, і вмикаєте її. І стоїть ноутбук, на якому відтворюється стендап, комікес, а звук йде через оці колонки. Уявляєте? 15 тисяч гривень! Але стривайте, ставка дуже хороша, але подумайте. 15 тисяч гривень. І ми віддаємо цю колонку? Чи може хтось хоче зробити більшу ставку? Ти просто волосся поправляла, я зрозуміла. Тут зараз кожен боїться волосся поправити. 15 тисяч гривень, колонка, є, віддаємо.